Знімаємо стрілку. Підтягнули. Раз, два. Зняли кнопку. Так само, як і завжди. Перевірили кнопку. Самі направляючі. Ось у нас внизу направляючі. Тобто тут такий, бачите, він як хоп-хоп-хоп, і під нього заходить механізм. І ось це. Це завжди теж треба перевіряти. Все, знімаємо механізм. Зверху починаємо. Раз підтягнули, два підтягнули. Зняли механізм. Механізм у нас одна сторона ребриста. Це та, яка до клавіатури дивиться. І одна гладка. Вона завжди дивиться наверх. Як ще можна, щоб не сплутати, тобто, як його покласти на клавіатуру? Дивитесь ось тут. Не знаю, чи зможу я показати. Ну, тобто, отут гачки, ось ці. То ось тут. Зараз тут я все візьму. Ось тут. Тут, наче таке, як воно заглиблене. Тобто, якщо ви будете ставити неправильно, то у вас отут воно буде трохи, воно тут буде вровень з усією кнопкою, з механізмом. І гачкам вони не зачепляться. Тобто вам треба перевернути, і у вас отут, наче воно так заглиблене. Так само і тут, ось ці місця. Тут теж заглиблені вони. Тобто ви берете, одягаєте механізм на нижні гачки, раз, два, і доклацуєте, раз, два. І кнопку одягаєте так само, одягаєте на направляючі її, і потім так трохи похитали і доклацнули. Тобто одна зачіпка, друга зачіпка заклацнулись два рази.